Ну, ти ж знаєш, що трапляється так. Коли хочеш зробити красиво, так, не виходить. Коли хочеш зробити все отак, ну, щоб воно просто, ну, як цукерочка була, іноді не вдається. Я не дав можливості нашим гостям представитися. Ірина Музика, Сергій Степанів, гурт «Фіра» у «Файному ранку». Доброго ранку! Доброго ранку! Надзвичайно раді вас бачити. І дійсно класна робота. Мені особисто дуже сподобалося. Я вже, зізнаюся, бачила її трішки швидше. Ще раз мала приємність переглянути. Хочеться поговорити про передісторію створення саме цієї відеороботи. Як це все відбувалося? Як писався текст? Що це за текст? Ну, спочатку створилася пісня, і вона така, як кожна людина, так і кожна пісня має свою історію. Ця пісня таку має цікаву історію. Сергієві подарували книжку «Антологія української поезії», і він собі для себе відкрив там одного поета, Олексу Стефановича, і, власне, саме той вірш. І я не знаю, як відбувалося, напевно, Сергій скаже. Ну, фактично, коли я почав читати цей текст, він мене дуже сильно вразив, до глибини душі. І я зрозумів, що треба щось зробити. Я перечитав купу його творів і його автобіографію, і потім у нас є Остап Барановський, з яким він пише нам тексти всі. Я написав музику куплета, це зробили як приспів, але слова до самого куплета, слів не було. І Остап потім почав перейматися дуже сильно його автобіографією. Він зразу це теж не написав. Він вивчив Стефановича, все, що міг про нього, вишукав все, що було тільки десь в інтернеті. І аж тоді, коли він ним перейнявся так, і він написав цей текст, вийшло це так, якби текст ніби, ну, від одного автора. Uh-huh. І про Олексу, це, от, про нього це. Сергій Степанів і команда – це ті люди, які зараз відкриють світові Олексу Стефановича. Направду глиба, так? Його не так часто зустрінеш, це поет, який був десь дуже такий інтровертивний, дуже прихований, так? Це якось вам по душі лірика? Його лірика, вона така тонка дуже, так? Це тільки... Вона дуже цікава, вона така імпресіоністична. Він один з представників так званої празької школи. Ми там всі знаємо там Євгена Маланюка, знаємо там Олену Телігу. Ті, хто видавалися, ті, хто були. Але він, власне, він був дуже дивним. Він був одинаком, і спогади, матеріалів про нього дуже мало. І спогади такі мене вразили. Про Олексу Стефановича знали єдине те, що він був. Він міг там не їсти по три дні. Він страшенно критично ставився до своїх віршів, і якби не один з його, ну, друзів, напевно, чи знайомих, ми б ніколи цих здобутків не побачили, не почули. Так, напевно, що голосно сказати, що ми відкрили для себе. Ми для себе відкрили цю людину, і, ну, для мене особисто це дуже якась така містична особистість. Дуже таємнича. От я продовжую, Ірину. Він свої вірші передав своєму колегові, я не пам'ятаю, що це за, хто це точно є, але це в інтернеті є, можна прочитати. І сказав, тільки ці вірші проредагуєш, і тоді їх можна видавати. Щоб ти все це, бо вони не вдосконалі. Він нічого не зробив, ні одного вірша не писав. Імпресіонізм, власне, перше враження, так, спалах, от такий, і оця емоція. Там ще є пару дуже крутих віршів, які я собі, мені вони зараз грають, от я зараз їх, як зараз їх чую, до кінця не пам'ятаю, щоб не помилятися зараз в ефірі. Ну, дуже крутий один текст. У мене теж на нього там музика аж була, тобто така драма. А на один з них ми зробили колядки. Вийшла колядка, я написав музику до нього, і вийшла повністю ціла колядка. Класно, ми альбом якраз видали минулого. Дуже вражає те, що він актуальний сьогодні. Його поезія така дуже, дуже цікава, дуже легка, дуже така свіжа, але разом з тим дуже міцна. Перегукується з тим. Дуже міцна така. Я не хочу сказати слово патріотичне, бо воно якесь таке заяложене. Зашорене. Так, дуже така просто потужна, міцна. І, власне, той текст, що чому містична для мене ця людина, тому що я вірю в те, що крізь час люди знаходять, люди притягуються. І так сталося. От Олексій Стефанович, він був диваком, він був людиною, яка не афішувала свою творчість, але його слово настільки міцне, настільки потужне, що воно дійшло до нас крізь час. І, власне, Остап Барановський, пишучи куплети до цієї пісні, він саму історію в життя Олекса Стефановича втілив. Він, там є такі слова: «Крізь браму часу мою звістку буремний вітер принесе». І той вітер приніс цю звістку, і зрезонувало Сергій, його якісь мелодії. Також Остап, він писав текст, він є і режисером кліпу, він робив розкадровки.
І, звичайно ж, Женя Лацік, який просто геніально. От хотілося одразу сказати, відмітити, це я таке, як акторську роботу бачу. Тут вона унікальна тим, що це от такі штрихи. Здавалося, актора в кадрі не так вже й багато, там немає якихось такими, фрагментів. Так. Але, власне, оці от такі забарвлення, оці такі вкидання імпресіоністичні такі штрихи, вони якраз роблять. Женя дуже вловив такий, він просто створив образ. Образ людини, яка зацькована, яка вся всередині, але вона не здається. Вона все-таки має свій стержень і вона несе своє послання. Хто знайомий з актором Євгеном Лаціком, також знає, що людина, яка не афішує, не помпезністю бере, а просто робить на місці свою роботу якісно. Власне, в тому містика, що крізь час ці все склалося так. Чудово. Така творча кооперація. А тільки Євгена розглядали як учасника цього кліпу, так? Так, абсолютно. Не було ніяких. В нас вже був просто це досвід. Той момент, коли абсолютно не було ніяких. У нас був досвід, тому що Остап Барановський теж є автором слів до однієї з пісень і теж режисером кліпу «Все єдине». Там було задіяно багато акторів, в тому числі і Женя Лацик, і Остап нікого не бачив на цю роль. Це було Остап бачення. Так. Це він нам запропонував, як він таку сказав, історію, Женя, Сергій, каже, історію, Женя. Так, тільки Женя може так. Це зробити. Ну і фактично історія така, яка, можна сказати, не придумана, тому що ця книжка, історія кліпу така, я не знаю, чи вона читається, чи глядач це прочитав, але двоє людей сучасних знаходять послання з минулого і ця пісня створюється на ходу. Як Сергій читав цей вірш, так зразу от він починав його співати. І це не придумана історія, ми її втілили, Остап її придумав і так от і склалося. Якщо читати пост на вашій сторінці, Ірина, то ви пишете про те, що містика почалася уже тоді, коли я створювала реквізит до відео. Так. Які містичні події відбувалися? Я не хочу сказати, що щось таке було надзвичайне, не знати. Просто було таке відчуття величезної присутності. Присутності поета, щось таке якесь ірраціональне. Коли ти відчуваєш якусь присутність, коли ти відчуваєш людину, особу, коли уявляєте собі людину, яка була абсолютно самотня, і вона реалізовувалася тільки в своїх віршах. І тепер, коли ти розшифровуєш це, мені прийшлося купити такий блокнотик, його було дуже важко це зробити. Там я опановувала техніку зістарювання листків, там заварювала чай, щось просувала, купила спеціально ручку таку чорнильну. Душе в школі я писала, оце все, всі вірші, які були в тій збірці, я всі переписала. І, звичайно, тепер, перепускаєш це через себе. І коли ввечері, вже завтра в нас зйомки, коли ввечері, ти так ще все перевіряєш, ми завтра маємо їхати зранку, і така тиша, ти лишаєшся наодинці, і ти відчуваєш фізично ці всі думки, які людина за свого життя передумала. І в нього ж була богословська освіта. В нього була філософська освіта, він викладав в університеті, тобто це була людина високоосвічена, духовно дуже освічена, так, і дуже замкнена. І коли ти отак розшифровуєш його життя в тих віршах, просто якийсь такий трепет. От в мене це було. Потім на зйомках теж було така локація цікава, це справді був якийсь портал. Таке було враження, що зараз він з'явиться, оцей диван. Локація дуже атмосферна, направду. Музиканти не люблять і творчі люди не люблять питання про ваші плани на майбутнє, але все ж таки Сергій згадав, що от ви вже навіть колядки робили, так? Чи може, у нас в гостях просто на День музики були музиканти, які на вірші Махна написали цілий альбом. Чи можна сподіватися, на вірші Стефановича гурт Фіра зробить ще хоча б одну чи декілька композицій? Можливо, щось ще зробимо. Тому що я казав на початку самого ефіру, що є один ще текст, який мене дуже сильно зачіпає до глибини душі. І є задумки навіть на нього. Так? Я не знаю, чи вистачить чи духу мені реалізується, просто. Але є такі це дуже відповідально. Тому що кажу, вірші дуже потужні. Але не далі, як вчора ввечері. Вчора цілий день Сергій працював, я вчора трохи якісь беки там писала. Ми, звичайно, щось нове завжди робимо. Це правда не на слова Стефановича, а на слова нашого тернопільського молодого поета, артиста Назара Видиша. Завжди щось робимо. Це нове, щось є. Творчі люди завжди працюють. Так.
Я хочу завершити тільки цими прекрасними словами. Чорно кругом чи біло, не зупиняти рух, може зламатись тіло, але ніколи дух. Прекрасні слова, як нам. Потужно, прекрасно, точно, коротко, лаконічно. І що кліп, що вірші, що музика, все воєдине з'єдналось. І те, що вийшло, те, що вийшло. Друзі, спасибі, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую. Ми вам бажаємо натхнення і з нетерпінням чекаємо нових і нових робіт від вас.